Вітаю! В ефірі новини на відкритому, у студії Яна Степаненко. І про головні події понеділка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Нові тарифи. Коли будемо їздити у тролейбусах та трамваях за 6 гривень? Водійське посвідчення у смартфоні. В Україні почали тестування мобільного додатку. Квіткова благодійність – 150 тисяч гривень зібрали на медичне обладнання для дитячої лікарні. І про все це більш детально. У Дніпрі планують підвищити ціни на проїзд в електротранспорті. Про це йшлося під час громадських слухань. Тарифи у трамваях, тролейбусах та метро пропонують збільшити до 6 гривень. Наразі проїзд у Дніпрі найнижчий в Україні – 4 гривні, зазначили на підприємстві «Дніпровський електротранспорт». Серед причин – здорожчання, необхідність модернізації місцевого електротранспорту та збільшення персоналу. За словами представників комунального підприємства, ріст тарифу на 2 гривні дасть додатково 50-60 мільйонів гривень на рік. Рішення про зміну тарифу в електротранспорті має затвердити виконавчий комітет Дніпровської міської ради. Конечно же, наше предприятие зарабатывает деньги за счет перевозок. Вот. Но перевозить по 4 гривны мы не укладываемся в наши проекты. И чтобы наш город не было застоя, чтобы мы дальше развивались так интенсивно и планово, мы просим городскую власть повысить тариф с 4 гривен до 6 гривен. Я против підвищення, я не бачу в цьому економічного зиску. Поясню. Після підвищення, тобто я користуюсь транспортом, плачу 4 гривні за проїзд. Часто аргументом в бік того, щоб проїхати саме електротранспортом, а не автомобільним, є ціна. Дніпровські тролейбуси з новим дизайном. Зараз містом курсують вже 6 таких машин. За задумом влади, в єдиному стилі згодом буде весь міський транспорт. Подробиці нововведень дізнавалася наша Олександра Філь. Лазурні тролейбуси з фірмовою символікою Дніпра. В салоні машини різнокольорова навігація, схеми руху, USB-розетки та інформаційні вказівники. За моєю спиною бачите новенький тролейбус, але повод зараз наш такий, що він лазурного цвіту, оформлений по-новому стилі. І тепер ми плануємо, що всі нові тролейбуси будуть оформлятися іменно так. Це буде єдиний узнаваемий інфраструктурний об'єкт, який люди нічим не спутають. Весь транспорт повинен бути в єдиному дизайні, переконані в міськраді. Кажуть, різнобарв'я та велика кількість стилів перевтомлюють городян. Мріють, щоб брендування трамваїв та тролейбусів стало візитівкою міста. Якщо приїхати там, до будь-якого міста Європи, там, де це брендування вже давно проведено, ми будемо розуміти, що червона телефонна будка – це Лондон, що там якісь там лавочки – це Брюссель, таке інше. Тобто це поняття бренд міста. Для того, щоб була така впізнаваність серед мешканців та серед гостей міста, і також впроваджується брендування і транспортних засобів. Зараз фахівці створюють новий дизайн і для трамваїв. Вже відомо, що всі вони будуть червоного кольору. Олександра Філь, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Держава у смартфоні. Забув вдома посвідчення водія чи техпаспорт. Скоро це буде не проблема. Дістав мобільний і все там. У додатку «Дія». Сьогодні стартувало тестування бета-версії застосунку. Долучитися до проєкту міг кожен бажаючий. Подала заявку і знімальна група «Відкритого». Прізвище, ім'я, номер водійського посвідчення та електронна пошта. Хвилина і... Ти зареєструвався для випробування бета-версії застосунку «Дія». Тестування розпочнеться 16 грудня та буде проходити в декілька етапів. Пані Наталія серед тих, хто долучився до тестування мобільного додатка. Сподівається, незабаром завантажить водійські права в гаджети, пред'являтиме поліції не пластикові документи, а їхню електронну версію. Коли я ходила на курси водіїв, то нам говорили, що основне, що ви не маєте забувати це правила дорожнього руху і свої права, і техпаспорт. Це от як отче наш ви маєте знати. Тому якщо у людини голова дірява, в мене вона дірява, то мені буде дуже зручно. Телефон я точно мобільний ніколи не забуду. У поліції кажуть, має значення не сам документ, а право на керування автівкою. Наявність інформації перевірятимуть в базі даних. Тобто або за допомогою планшету, як це буде на першому етапі, або в майбутньому навіть зможе це перевірити
їхати за допомогою це свого мобільного пристрою, якщо буде в цьому потреба. І саме от за допомогою QR-коду. Щоправда, завантажити в мобільний додаток можна буде посвідчення, видане після 2013-го. Якщо ж документ старіший, доведеться звернутися до сервісного центру МВС. Щоб скористатися цим додатком, треба буде обміняти посвідчення водія пластикове, у кого воно вже, ну, скажімо, застаріле. Воно дійсне, ніхто не буде зобов'язувати людину спеціально приходити та обмінювати. Тут, якщо йому є таке бажання, чи потреба якась, щоб мати електронне посвідчення водія, то треба буде його освіжити і обміняти в сервісних центрах МВС. Водії не проти цифрових новацій, воліють побачити їх в дії. Удобно. Права можна і забити, в принципі, вдома, а мобільний телефон завжди з собою. По-перше, не треба за собою документи тягати, а води ще можеш втратити. Бій паперовій тяганині оголосило Міністерство цифрової трансформації України. Там переконані, держава має вміщуватися у смартфоні. 20 тисяч українців, які є водіями, в яких є технічний паспорт, авто, вони зможуть вже тестувати додаток, нам давати зворотній зв'язок. Це дуже важливо, тому що ми протестуємо все, будемо розуміти, що все безпечно, все працює, і тоді зможемо вже на промислові масштаби запускати його, щоб кожен українець, кожен водій зміг його використовувати. При цьому пластикові та паперові документи залишаться чинними. Валентина Мінаєва, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». В Дніпрі нагородили переможців проєкту бюджету участі. Ця програма дозволяє містянам отримувати муніципальні кошти на втілення корисних розробок. Цьогоріч перемогли 68 авторів, які втілять 107 проєктів. Подробиці від нашої Олександри Філь. Ірині лише 17. Вона наймолодша авторка проєкту. Створюватиме радіо у 134-й школі. До нашої школи приїжджає багато цікавих людей, іностранці, волонтери, воїни АТО, люди з патрульної поліції та багато інших. Але також поспілкуватися з ними і приділити увагу кожному учню вони не мають можливості. І ось саме цю проблему ми вирішили, що треба якось вирішувати. Найбільше містян підтримали проєкт STEM. За нього віддали понад 5 тисяч голосів. Його авторка прагне створити комп'ютерний клас у школі номер 136. Нам хочеться для дітей зробити сьогоднішній 21 вік. І о тому, щоб діти учаться на нових, сучасних комп'ютерах з новими 3D-принтерами. С прекрасним преподавателем, который будет их учить, знали в жизни, куда они хотят, и были более образованными. Цього року проєкт «Бюджет участі» б'є рекорди. 282 автори запропонували понад 500 проєктів. «Бюджет участі» – це класна річ, і у нас було багато зради, говорили, що його відмінять. В дійсності цю програму ми будемо двигати і далі, і в наступному році ми виділили 31 мільйон, правильно? 31 мільйон на всю цю історію. І я думаю, що якщо успішно буде продвігатися, а уверен, що буде успішно продвігатися та історія, наверное, ще додаємо. На реалізацію проєктів переможці отримали від 90 тисяч гривень до майже мільйона. Олександра Філь, Костянтин Кесаро, Open News, телеканал «Відкритий». Благодійна акція «Райський сад». У Дніпрі на квітковій барахолці зібрали майже 150 тисяч гривень. Гроші на закупівлю обладнання в Центр матері та дитини імені Руднєва. Два дні благодійної барахолки, тисячі відвідувачів і 150 тисяч гривень на обладнання для Центру матері та дитини імені професора Руднєва зібрано. Це вже третя квіткова акція, яка допомагає лікарням регіону. Це благодійна квіткова барахолка. Кожного року ми проводимо подібний захід. Я хотіла зібрати кошти. Цього року ми збираємо кошти на придбання обладнання у Центр матері та дитини імені професора Руднєва. На барахолці понад 30 видів рослин. Від квітів до декоративних дерев. Можна було придбати і орхідею, і мандаринове дерево. Організатори активно анонсували акцію у соціальних мережах. Відгукнулося чимало дніпрян. Я узнала із соцсетей про цей благодійний заклад і хотіла поучаствувати в цьому і заодно приобрести прекрасний подарок нашому преподавателю. Це якби приємно і полезно. І подарити, і дітям зробити приємно. Лікарня потерпає через відсутність пристрою для обігріву новонароджених та монітору контролю стану жінки під час пологів. Саме це обладнання і планують придбати благодійники на виручені кошти.
Я сподіваюся, що це буде американське обладнання, пристрій для обігріву новонародженої дитини, бо дитина, яка потребує оперативного втручання, дуже важливо спостерігати за температурним режимом, бо при охолодженні навіть на 10 долі градуса воно може призвести до будь-яких ускладнень. Медики сподіваються отримати нове устаткування найближчим часом, аби й надалі надавати допомогу хворим дітям. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Ще одна благодійна акція у Дніпрі – костюмований забіг миколайчиків. Його учасники збирали 60 тисяч гривень на лікування легкоатлета Олексія Лісняка. Долучитися до заходу та зробити свій внесок міг кожен бажаючий. Бігова подія до Дня Святого Миколая. Святий відомий своїми добрими справами. Цьогоріч дніпряни вдруге збирають кошти на допомогу легкоатлету Олексію Лісняку, який хворіє на гострий лейкоз. І у нас сьогодні є така задача зібрати для Олексія 60 тисяч гривень. І я знаю, ми вже підвели перші ітоги. Я знаю, що ми вже приближаємося до цієї цифри. І наверняка сьогодні, крім стартових взносів, еще на нашей благотворительной барахолке и на аукционе, который состоится, вот эта сумма все же будет достигнута. Усі робили благодійний внесок. Серед миколайчиків і спортсмени – друзі Олексія. Я прийшла сюди участвувати, тому що це благодійний забіг в честь мого двоюродного брата. Бігала сьогодні 3 кілометри. Время не знаю, так не вийде. Бігалась дуже добре, легко. Якщо я правильно посчитала, то прибіжала я першою. Благотворительні забіги мені дуже подобаються, а так як цей благотворительний забіг в честь моєго друга, Льоши Лісняка, він тренувався у моєго тренера, і я вважаю, що це має бути максимальна підтримка, в першу чергу, з нашої сторони. Усі учасники акції отримали медалі у вигляді пряників. Оскільки забіг був костюмований, найяскравіші образи відзначили ще й заохочувальними призами. Це костюмований забіг. Дрес-код у нас обов'язково карнавальний костюм. Ми будемо визначати того, хто буде найяскравішим, найгарнішим. Але, як досвід показує, таких багато. Забіг миколайчиків об'єднав спорт та благодійність. Серед тих, хто брав участь, не тільки спортсмени, а й пересічні містяни. Сонечка нет, сіра зима. Надо, щоб було ярко, красиво, всім весело, люди улыбались, смішно, хорошо. Ну, я працюю Дедом Морозом, вот, і как бы решил начать бегать 2 года назад в таком образе. 1 января проснулся, думаю, надо что-то менять, одел бороду и побежал. Ну, в принципе, в беге я нахожусь с 16 года, периодически участвую во всяких соревнованиях. Это соревнование выбрал как минимум потому, что он благотворительный, это раз. А по поводу костюма, это, скажем, тест-драйв перед полтавской зимой. До забігу долучились майже 400 дніпрян. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». П'ять тисяч ялинок передає щороку Микільське лісництво на ялинкові базари області. Який шлях проходить новорічне дерево до того, як прикрасити наші оселі, дізнавалася наша знімальна група. Новорічну красуню слід вирощувати щонайменше 5-6 років, щоб вона створила новорічний настрій у нашому домі. Розкажіть, чи можна визначити вік ялинки і як це зробити? Звісно, це все робиться елементарно. Ось дивіться, воно перший ярус, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Оце 6 років вона росте і 2 роки із сімена вона піднімається. Оце, тобто такі ялинці 8 років? 8 років, так. Да. І оце наша красуня така виростає. Лісник Іван Юрійович доглядає за деревами понад 5 років. Каже, це копітка праця. Збирається шишка. З шишки вибираються сімена. Сімена засіваються в ґрунт. Рік-два вона в ґрунті, потім посадмашинами висаджуємо на плантації. На плантації вона перебуває десь 4-5 років. І тоді починаємо їх збирати, рубати на Новий рік, людей радувати. За рік українська сосна виростає на 20-30 сантиметрів. Кримська ж збільшується на 40-80. Різниця між сосною звичайною і кримською полягає в тому, що в сосни звичайної сама іголка довша, а в сосни звичайної трошки менша. Це залежить від покупця. Щодо вподоби покупцю, те він вибирає. У даному випадку я спостерігаю тенденцію, що сосна звичайна більш
найбільше користується попитом на ринку. Микільське лісництво простяглося на 8 гектарів, на кожному до 8 тисяч ялинок. Щоб різдвяні красуні краще росли, щороку насадження проріджують. Саме ці дерева і потрапляють на ялинкові базари. Одна з ялинок дісталася й телеканалу «Відкритий». Яна Степаненко, Андрій Лада, Open News, телеканал «Відкритий». Майже 6 мільйонів гривень на свята. Саме стільки виділено на новорічні святкування у Дніпрі. З 18 грудня протягом місяця відбудеться понад сотня святкових заходів. У різних куточках міста вже встановлено 14 ялинок. Головна цьогорічна ідея – свято в кожен двір. Відтепер містянам з віддалених районів не потрібно їхати в центр міста на святкування. Свято завітає до них. У новорічну ніч на головній ялинці, що на площі Героїв Майдану, очікується майже 3 тисячі мешканців. Оці всі ялинки, які будуть розташовані в районах, це будуть такі епіцентри святкування Нового року, де протягом усього цього періоду новорічних свят починаються з свята Миколая і закінчуючи 7-8 числами майже Різдвом, будуть відбуватися, звичайно, якісь заходи, це розважальні заходи, будуть працювати знову під фудкорти, будуть працювати різні різноманітні для дітей місця, де можна отримати подарунки, конкурси. Найвидовищніший зорепад року. Дніпряни можуть побачити метеоритний потік Гемініди. Він народжується внаслідок проходу Землі через шлейф, який залишає за собою астероїд Фаетон. Шматки астероїда згорають, і в небі з'являються сліди білого, жовтого, синього, червоного кольорів. Швидкість метеорів – 34 км на секунду. Зірки падатимуть до 17 грудня. На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до наступної зустрічі в ефірі.